Так, треба перевірити пошту. Діамант, діамант! О, чого це він біжить до мене? Я хотів би тобі дещо сказати. Так, привіт. Привіт, що сталося? Я хотів сказати, що ти нуб і поганий ютубер. Ти чого? Ти взагалі? Мені образливо взагалі-то. Так, друзі, друзі, він таке сказав. Мені дуже-дуже неприємно. Треба його якось наказати. До речі, всім-всім-всім привіт. З вами я, Діамант. І сьогодні мене образив Андрій з гри Schoolboy Runaway. Мені треба йому помститися. Але який компромат на нього взяти? Не знаю, треба, напевно, з кимось поспілкуватися. Хто там з ним спілкується краще всього? Давайте спробуємо знайти Віку, друзі. Я впевнений, що у моєму місці Віка точно є. Я впевнений, що вона десь тут повинна бути та... О, друзі, це Віка! О, привіт! Привіт, слухай, а я тут бачив Андрія, ти не хочеш з ним поспілкуватися, бо він мене образив. Ну, образив і образив, яка різниця? Як я тобі можу допомогти? Та я не знаю, що ти можеш йому сказати. Ну, може в тебе є якийсь то, там я не знаю, ну можливо компромат на нього. Не буду я нічого про нього казати, ми взагалі зустрічаємось. Що? Ви зустрічаєтесь? Та не може бути такого. Ви серйозно? Ви зустрічаєтеся? Так, він мій хлопець, а ти взагалі, йди звідси і не чіпай нас. До речі, ти поганий ютубер. Ну, будь ласочка, ти куди пішла? Ой, друзі, вона не хоче мені допомагати, хоча треба подивитися, де вона живе. Так, невже в цьому будинку? Подивіться, двері вона там відкрила, зайшла. Так, можливо, так, де вона? Я не можу її знайти, друзі. Так, тут немає, може на другому поверсі, добре, поки я її не бачу. Але я тепер знаю, де вона живе, і ми зможемо зараз дізнатися деякі секрети про пару. Віку та Андрія з гри Schoolboy Runaway. Прямо зараз поставте лайк та підпишіться на канал, щоб дізнатися головний їх секрет. Бо я впевнений, ніхто не знав про те, що вони зустрічаються. Треба подивитися, чи справді Андрій прийде до неї додому. Тому, напевно, треба кудись забіжати. Давайте... Ой, навіть не знаю. Давайте в цей будинок, я знаю, що в ньому ніхто не живе. Так, зайдемо і звідси будемо дивитися. Можливо, тут ми зможемо побачити щось. Так, друзі, бачу Андрія, подивіться. Так, він заходить. Так, до будинку. Ось, я бачу його, головне, щоб він мене не помітив. Подивіться, він на другому поверсі. Так, може ми щось зможемо ще знайти. Так, я ще раз його побачив. Він на мене дивиться, так, треба рятуватися. Так, все, здається, він мене не бачить же. Фух, пронесло. Так, тепер я точно знаю, що вони дійсно дружать, він знає, де вона живе. Треба тепер дочекатися, поки вони удвох вийдуть з будинку, і я зможу поставити там камери. Ну а поки вони там знаходяться, треба взяти ці камери, звичайно. Тому підіймаємося на другий поверх, треба перевірити, де вони в мене тут лежать. Так, тут в мене гроші, так, у мене нічого немає. Опа, все, ось камери, друзі. Давайте я вам покажу, що вони дійсно працюють. Одну камеру я можу поставити, хоча, а навіщо ставити? Ось у мене є камера. Ставлю ще одну, опачки, так, і тепер дивіться, камера номер 3. І тепер я можу дивитися за усіма в цьому будинку, ось таким чином, бем. Можу приблизити якось, коротше, дуже класно. Але тепер в мене залишилося лише 5 камер, тому, напевно, треба спуститися зараз мені в підвал, взяти кайло хоча б якесь, так, ось у моє кайло, зламати цю камеру і вже розставляти в будинку Віки, але треба дійсно дочекатися, коли вони з нього вийдуть. Ламаємо камеру, все, ідеально, ходімо, друзі, треба тепер точно дивитися, коли вони удвох вийдуть з будинку. Так, знову зайдемо в цей зелений будинок і будемо чекати. Вже спати хочеться, друзі, вже ніч, тільки подивіться на це. О, вони виходять, чекай, почав запис знову, так? Подивіться, так, вона зачинила двері, вона його не здоганяє, подивіться, вони йдуть удвох, так, друзі, ось, я бачу їх, і куди вони пішли, так? Ага, друзі, у ту сторону, в мене є час, так, швидесенько взяти, ходімо, так, треба перевірити, чи немає їх тут? Ні, вже нема, вони побігли. Фух, друзі, давайте швидше розставляємо камери. Так, перше, камера треба, ага, так, заходимо, так, секундочку, заходимо в будинок. Перша камера поставлю от сюди. Так, дуже добре. Далі, на подвір'ї треба ще одну камеру поставити. Куди ж її поставити? Давайте сюди поставимо. Так, дуже добре, так, заходимо. Тепер на кухні,
Теж треба кудись її поставити, не знаю куди, якщо чесно, то, напевно, не буду тут ставити. Тепер от сюди, напевно, зверху, або з цієї сторони, непогано, непогано. Так, три камери в мене залишилися, напевно, ще одну я поставлю з цієї сторони, і ще ось тут. Так, здається, плюс-мінус вже непогано. Тепер залазимо на паркан, і, можливо, кудись... сюди ще поставити. Все, друзі, 6 камер є. Тепер головне підключити їх до мого планшету. Так, підходимо сюди, натискаємо. Першу камеру ми маємо. Так, далі, після цього, де друга камера? Ось, друзі, давайте натискаємо. Друга камера. Так, третя, четверта. Так, всього їх було скільки? 6? Так, тоді 5-та. І на другому поверсі 6-та. Так, давайте бендем. Де вона? Оп, все, друзі. Все, ми підключили. Зачиняємо тут всюди двері, щоб вони нічого не помітили. І вибігаємо. Вибігаємо, напевно, тепер треба йти до мого будинку, щоб вони точно мене не спалили. Щоб вони мене не побачили ось тут. Ходімо. Будемо через камери зараз дивитися на них. Так, залітаємо. Зачиняємо двері. Дуже добре, підіймаємося. Сюди, напевно. Давайте сідаємо за комп'ютер. Беремо ось цей камера-монітор. І давайте подивимося. Так, опа. Так, це поліцейський участок, але тепер я можу тут дивитися за ними. Непоганий такий огляд, так, дуже добре. Ось, друзі, подивіться. Ой, дуже гарно я все можу бачити. Після цього ось кімната в нас така. Ось інший ракурс на цю кімнату. Ось барбекю і вихід з будинку. А також другий поверх, де ми зможемо за ними дивитися. Мені здається, що це мегаплан. Давайте їх чекати в моєму будинку та дивитися по камерам, коли вони прийдуть. Друзі, я їх бачу. Так, треба підключатися до камер. Так, не пам'ятаю, яка... О, бачу їх. Давайте дивитися за ними. Так, друзі. Так, дуже добре. Так, вони заходять у будинок. Треба переключати камери. Так, ось, бачу їх. Давайте дивитися. Так, вони на кухню щось заходять. Давайте, друзі. Серйозно? Андрій не може зайти до кімнати цієї. Так, вони щось зайшли туди. Так, а що вони там роблять? Я не бачу. Так, давайте, може, камери ще подивимося. Друзі, вони там поки що тільки стоять. Так, оп, друзі, вони кудись йдуть. Так, друзі, куди вони пішли далі? Не вже барбекю робити, треба подивитися за ними через інші камери. Так, де ця? О, бачу за ними, подивіться, вони тут стоять. Так, вони стоять, давайте приблизимо. Вони, здається, шукають якусь їжу. Я не чую їх чомусь. Так, друзі. О, вони підіймаються на другий поверх. Так, дивіться, друзі, за ними. Що ж це таке-то? Так, вони йдуть знову до низу, що ж таке-то? Так, нарешті їх знайшов. Так, друзі, вони чогось шукають, щось шукають, не знаю. Так, давайте подивимося. Друзі, я їх не бачу, секундочку, треба поміняти камеру. Ось камера, так, вони на другий поверх пішли. Ось тепер треба дивитися за ними. Так, що вони роблять? Що? Друзі, вони цілуються, ви подивіться на це. Так, ні, так все, вам таке дивитися не можна. Давайте я зараз сам прослідкую за ними, а потім розкажу, що там було. Друзі, щоб ви розуміли, вже ранок і я весь цей час слідкував за ними. Це щось взагалі незрозуміло було. Вони там таке робили, я навіть не знаю, чи можна вам це розказувати чи ні. Але все-таки, треба перевірити по камерам, що ж вони там роблять. Що мені робити? Я вагітна, як мені сказати це Андрію? Друзі, ви це чули? Віка вагітна. Ось це взагалі, щось таке, що я не можу навіть уявити, це такий компромат. Давайте візьмемо та розкажемо прямо зараз батькам Андрія. Я думаю, що вони будуть взагалі у шоці. Вони просто візьмуть та, напевно, Андрія цього розірвуть по шматкам. Він ж ще підліток. Так, тому ходімо, друзі, давайте по цій дорозі біжимо прямо до будинку батьків Андрія Schoolboy Runaway. Так, друзі, я майже прийшов до будинку Schoolboy Runaway сім'ї. Так, друзі, опа. Так, нічого собі, а звідки тут батько з'явився? Він що, за мною слідкував? Так, воно і мати виходить. Так, чуєте, в мене є для вас новина. Коротше, Віка вагітна від Андрія. О, такого не може бути, ти впевнений в цьому?
Так, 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 я впевнений, в мене камера є. Ось, дивіться, тримайте мій планшет, підберіть його. Так, дійсно, дійсно, там взяла, ага. О, дивись, батько, що, що, що це таке? Так, їм треба мордя. Подивіться, подивіться, друзі, батьки побіжали їм бити мордяку. Я навіть не знаю, що з ними буде після цього, але це дуже смішно. Такий от я компромат, знайшов його. Не треба було наказати, що я поганий ютубер. Ну а якщо, друзі, вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну а з вами був я, Діамант. Всім бай-бай, слава Україні!